поцілити у яблучко, випробувати свої сили у стрілянні з лука. Чи не заняття це для завзятих, сміливих та відвертих людей? І сьогодні в нашій студії вже сидить ось такий завзятий лучник. Справді раді вас бачити. Дмитро Боярський, керівник лучного клубу стрільби з традиційного лука. Ми зараз не просто познайомимося з тим, що у вас є, з чим ви працюєте, а взагалі дізнаємось про таке чудове заняття за тими потребами, які є у кожної людини. Можливо, просто можна так випробувати свої сили, прийти і постріляти. І треба, звичайно, розуміти, як це правильно робиться. Так? Так. Отож, що це для вас? Таке заняття, воно не для всіх, а так як ви цим займаєтесь дуже активно, то, мабуть, у вас були якісь потреби. Хотілося вам, так? Можливо. Не знаю. Так, це більше як хобі, це більше як дитяче увлечення, яке то йшло. В 12-му році мене натолкнула на ця дівчинка. Було одне частное занятие. А вот несколько лет спустя я уже увидел рекламу клуба. Со временем я стал его хозяином. Ну, так получилось. Вот. Ну, вот, в принципе, вот так вот. И с тех пор я работаю в свое удовольствие, обучаю детей. Ну і люди, які не знають, що ж таке луко такий великий і не знають, як взагалі потрібно з ним обходитись, то ми якраз сьогодні розкажемо про все. У вас дуже класне вбрання. Ви, як знаєте, як зійшли наче з гір, вдягли це все на себе. Тут шкури, тут мішковина. Ну, клас, класний образ справжнього такого лучника. Ну, вам можна... Ну, я еще для себя в любительской части, я еще соприкасаюсь как-то с клубами любителей Средневековья. Ну и сам иногда балуюсь, провожу подобные фесты. Что по лучной стрельбе главный тренер, главный организатор. Вот, фестиваль «Днепровский клич». Так, он маленький. І скажіть, на той фестиваль приїздять люди, які так само, як ви, захоплюються цією справою, так? Так. І взрослі, і діти. Тобто ми проводимо дуже весело час в лісу, хоч і він не має великих, як говориться, потенціалів, але я його проводжу в своє удовольствие, в першу чергу. Ну, це найголовніше, звичайно. Ну от, ми бачимо лук величезний такий. Він, я вам скажу, не дуже той легкий, ну такий собі. Можна його підняти, звичайно, можна, звичайно, працювати з цим луком, але треба знати, мабуть, якісь нюанси. Так. Да. Ну, во-первых, расскажу немножко в двух словах про луки. Вот. Есть традиционные луки, с которыми я работаю, есть блочные, есть спортивные и так далее и тому подобное. Вот. Но традиционные луки изначально более в старину. Это луки, которые вот шла изогнутая палка, кожаная рукоять, практически, ну, полочки не было, стрела ложилась на руку. И вот так вот стреляли. Угу. Вот. Конечно, более современная система спортивных традиционных луков идет вот такая, как вы держите. Это класс лонг, вот, то есть родоначальник английского лука. Вот. Но современные луки вот имеют вот такой вот уже дизайнер. Как то есть... называются эти частинки? Расскажите про них. Да, то есть рукоять. Угу. Вот. Есть полочка, которая, да, треба тримати, то есть есть полочка, куда ложится стрела. В современных луках полочка увеличена, сделана более удобная рукоять. Вот эта вещь называется как тетива. Угу. Вот. За нее, в принципе, и тянут. Одевают стрелу. Вот. А с чего она робиться? Она должна быть достаточно мощной. Она триматись повинна. Корт. В основном корт. Раньше использовались какие-то жилы животных и так далее и тому подобное. А сейчас больше корт. В вашем случае, вот тот лонг, который вы держите, там есть вот такие бубончики, как говорится. Это для девчаток? Нет, это глушилки для тетивы, что когда происходит выстрел, чтобы не вибрировала тетива, а она максимально глушила выстрел. А вам что, не треба? Вам же не теж треба для вашего луку? Каждый лук идет по-своему, и каждому луку идет свой подход.
Нічого собі. Тобто я оце взяла оцей, і мені треба до нього прилаштуватися. От за скільки вистрілів я можу зрозуміти, що ну так, більш-менш. Для того, щоб зрозуміти, що потрібно зробити з вистрілом, як брати стрілу і так далі і тому подобне, при наявності інструктора, звісно, потрібно зробити порядка 10 вистрілів. А для того, щоб вже зрозуміти суть вистріла і так далі і тому подобне, це потрібно зробити порядка 1000. Ну ніхто не говорить, що 1000 повинна розтягуватися на 5, на 6 років і все остальне. Тобто за хорошу тренування можна зробити кілька тисяч вистрілів і отримати від цього удовольствие. Звичайно. Ну, в яблучко ж, так? Куди цілити? Да? Тільки так. Так. А з який, от яка стріла повинна бути? Я дивлюсь, там такі наконечники спеціальні, щоб трималися вони, так? Не відлітали да. нікуди. В даному випадку на стрілах є, скажем, залізні, залізні. Да. Тренувальні наконечники. Угу. Вот. И пластиковые хвостовики. Есть деревянные хвостовики. Вот. В данном случае вот спортивный вариант стрелы. Плюс идет крестинг. Для чего крестинг? Для того, чтобы на турнирах можно было различить свою стрелу, когда 10 человек выстрелили. Вот. И найти же потом свои стрелы нужно. Угу. Вот. Для этого делаются маркировки по хвостовику, по стрелам, по оперению и так далее и тому подобное. Угу. Ті стріли всі залишаються, так вони падають, ходять тоді шукають. Да. Назад не повертаються. Нет. До вас. Любима, як говориться, мечта начинающего лучника, щоб стріли самі возвращались к колчану. Но, к сожалению, этого не происходит. То есть, как из огнестрельного оружия вы стрелили патрон, обратно он уже в ствол не вернется. Со стрелой чуть-чуть по-другому. То есть, нужно прийти, достать, і вернути її колчан. Скільки штук так в наборі повинно бути? Стандартний робочий називається комплект сет. Тобто это в сет входить 6 стріл. Вот. Є побольше, но стандартно йде 6 стріл. Угу. Ну, вистачить, звичайно. 6 разів вистрілили, пішли позбирали так. і повернулися, знову стріляєте. Да. І фізична підготовка. Побігли, так. бо вам треба швидко. В першу чергу, поки азарт не закінчився. Да, вот почему я вот сейчас с какой-то стороны обучаю детей. Вот. И кроме всего прочего, кроме, как говорится, к одухавлению, к прекрасному, вот, еще этот самый, и идет физическая подготовка. Так, а чи потрібно мати фізичну підготовку ще іншу? Тому що я вам скажу, от я, звичайно, пробувала стріляти, я знаю, що не так просто це все робиться. Тому що треба не тільки прилаштуватися до цього лука, треба ще правильно його тримати. Треба, щоб та віддача не віддавала вам назад, тому що ви не поцілите у яблучко. Треба тримати його на тій відстані, якій потрібно. Треба тримати руку так, щоб стріла точно полетіла у заданому напрямку. Тобто, взагалі, дуже багато таких нюансів, да. які потім вираховуються. А чи залежить це від росту людини? Ну, можливо, там хто вищий, йому треба більший лук. Ні, в основному є класи підрозділення традиційних луків, є тяжеловесний лук, який більшої частини використовують мужчини, ну і дівчата не пренебрегають. Лонг я більше розглядаю от як женський варіант лука. Вон тон ізогнутий, тоненький, угу. красивий, ізящний і так далі. І тому як подобне. Його тримати? Покажіть. Ну, от ви на собі чи на мені, чи як? На полочка повинна бути зверху. Так, значить ми оце робимо, так? Вот. Тримаємо. Ага, на витягнуту так. руку спочатку, так? Да. Щоб ми знали точно. Так, только все добре. Ми його зараз перевернемо. Перевернемо, да. так, обов'язково. Да. Так, перевернемо. Тетіва смотрить на нас. Так. А бачите, скільки нюансів? Скільки нюансів, дуже багато. Так, опять же, так. Положення ног, положення туловища, угу. спинка повинна бути рівна. Рівненько. Ми поворачуємо тільки голову. Угу. При стрільбі лучше всего піднімати локоток. Просто якщо ми будемо опускати по незнанию локоток, то стріла буде дуже часто уходити вверх. Особливо у новичков це нормально. Угу. І опять же, останній нюанс, який хотілося б додати к луку, що лук взвешується не вот так, вот по весу. Угу. Вот. У луков есть фунтаж. Внизу лука угу. указан длина, фунтаж и все остальное. То есть какие стрелы подходят. Тут написано. Сила натяжения вот здесь вот идет. И название лука, и иногда даже маркировка мастера. Тут видно, что тут именный.
Навіть підпис є. Да. Тут такий, то есть мастер, блин, который делал непосредственно этот сам. Угу. Значит, мы что робимо? Мы поднимаем трошки догори лікоть, беремо стрелу, так? Можно? Так. Я стрелять не буду, не хвилюйтесь. За перышки мы стрелу не берем. Не для беремо, это, за перышку для этого существует хвостовичок, ага, пластиковый, так, за который мы держимся. Так, теперь мы, да, что робимо? Нет. Це сюди. Я знаю, Я даже видеоуроки посылал в другие города для того, чтобы показывать, как правильно одевать стрелу на лук. Потому что люди, которые занимаются очень много месяцев, даже не один год, профессиональной стрельбой, вот я когда наблюдаю со стороны, взяли стрелу, взяли лук. Ну, полное жонглирование. Зачем придумывать велосипед, если изначально можно просто наклонить лук, за хвостовичок взять стрелу, наложить на лук и под шайбочкой оттянуть на себя. А, вот так вот. А так то уже далеко це. Вот так, как я тримаю, це вже далеко. Да. Ага. Тобто треба ближче. То есть изначально. То есть, опять же, есть... А мені так складніше. Це ж і пальці треба наставити так, як треба. Да. То есть, опять же, есть определенные виды хвата за тетиву лука. Тетивы. То есть в фильмах показывают, что все стреляют лучники двумя пальцами. На самом деле есть разные виды хвата. Есть монгольский, который кольцо под большим пальцем с крючочком. Вот. Ну, а есть этот самый стандартные луки, которые мы используем, и стандартный хват. Это идет средиземноморский хват, он идет тремя пальцами. Угу. То есть я, как говорю детям, сделали коготь дракона. Так, все вот так? Вот, все вот, так? Коготь дракона. Ага, вот так. Вот. Не. Указательный, средний, безымянный. Так. А, вот так еще? Вот. Ого. А, вот эти три пальца. Вот, а вот этими сверху. Тремя. А, вон он еще. Вот этими тремя мы тянем тетиву. А нельзя так, не можно так, чтобы как зручно вам так и сделать? Нет. Просто, опять же, даже безымянный палец дает работать с тяжестью абсолютно нормально. Угу. Тобто так ми поцілимо краще. Да, і витягнемо лучше тетиву. Чим лучше витягнемо тетиву, тим дальність буде вистрілу намного краще. От я взяла перший раз, мені так було зручно, так зручно. А тепер, коли треба правильно це зробити, вже не так. Так. Значить, ми беремо ці три пальці, так? Ми їх, ми ними натягуємо, так? Да. Правильно? Один цим над стрілою. Ага, один і тепер... Ми можемо поцілити, так. Головне, щоб не впало нічого. Натягуємо і, да, і... пускаємо. Ну, робимо вистріл. І робимо вистріл, так. І дивимося, щоб рівненько. А, ми ж тримаємо ще рівно, міцно. Ми підносимо лікоть догори. Ми тепер тетива дивимося. Тетива опирається в ямку підбородка. Ага. Є різні методи натяжки, але, опять же, натягуємо і... Так, ну, і можна... Ага. Кончик носа, ямка подбородка, и происходит выстрел. Так. Вот. Потом, когда мы производим выстрел, рука у нас уходит назад за ухо. Ну, вже зараз можна пускати, вже готові. А от ви подеколи розповідаєте, що можуть розколюватись стріли. Що це таке? Це хороший вопрос. Що це? Ні, в фільмах про Робін Гуда дуже часто показують, що стрілу в стрілу можна попасти і все остальне. Якщо у нас йшли середньовікові стріли... О, які класні, подивіться. З... плоским наконечником. Страшні. Да. И хвостовик у них просто был пропил в древке. Тогда, если сюда попасть, стрела расходится. В данном случае что может произойти? Стрела просто перебьется. Потому что современные луки, спортивные стрелы, стрелы затачиваются как карандашик. Угу. Вот, и сверху одевается пластиковый хвостовичок. Угу. Вот. То есть стрел было очень много. Это с металлическими наконечниками. А можно оцю тримати, потримати оцю таку середньовічну? Ой, та ви подивіться, це ж просто жах. Ну, якщо получити такою, то це вже зброя небезпечна, я вам скажу. Ну, в принципі, да. Почему делались такі стріли в середньовіку? Тому що, якщо, в отличие от круглого наконечника, который вошел бы даже в тело животного, неважно, его легко можно вытащить вот такой стрелой. А вот такие стрелы... Та це жах.
Это все больше просто. Коллекционная модель, да, угу. Я их специально взял на телевидение, то есть я с ними не работаю, не стреляю, они у меня просто как угу. декор висят на стрелах. Но, в принципе, этими стрелами можно стрелять. Так, то ну, есть... звичайно, зрозуміло, що тут це вже інша справа, як то кажуть, не спортивне да. знаряддя, а тут ми бачимо зброю і пір'ячко, пір'яж натуральне, да. ось як це зроблено. І так міцно затиснуто, тут така ювелірна робота навіть, пір'ячко до пір'ячка, тут все затягнуто спеціальними нитками, мабуть, нитки теж міцні, так, щоб вони довго тримались. В основному корд використовують, угу. кордові ніті. А що тут? Так не важка оця основа? Это легенько. Дерево. В данном случае это сосна. Стрелы делаются из разного дерева, как и луки, в принципе. То есть это может быть дерево, это может быть сосна, это может быть ясень, даже елка. Угу. Если правильно ее обрабатывать, то получается очень неплохо. А вот стрела без хвостовика, но тоже с пропилом, более осовремененная. Угу. То есть с нормальным наконечником металлическим угу. и так далее, и тому подобное. Ага, ну цією, в принципі, можна завдати шкоди, мабуть, так? Треба бути обережним. От навіть якщо це стосується спортивного знаряддя, то, звичайно, всегда, при любой роботі, нужно соблюдать технику безопасности. То есть при стрельбе, при натяжении лука, я с детьми особенно воюю с этим, потому что он натянул лук, а в этот момент его хлопнули по плечу, ну, поиграться. И он, и уже повернулся с луком. То есть поэтому в подобные секции берут там в 10, в 11 лет. Но я не говорю, что я вездесущий, вот, но дети в мою секцию набираются где-то от 7 лет. Угу. Вони ж повинні вже розуміти, да, що да. це таке, повинні розуміти безпеку і взагалі як поводитися з цими стрілами, з луками. Я от зараз несколько раз в неділю працюю в дитячій організації, ну, це буквально в двох словах. Угу. І от з дітками от такого плану ми працюємо. Звісно, більш взрослі теж дуже хочуть тренуватися, але в зв'язку з деякими обставинами ми деякі приміщення просто міняємо. От, пане Дмитро, у вас ось для того, щоб тримати стріли, я дивлюсь, є такий спеціальний чохол, ви туди все це можете поставити, покласти. Це теж елемент декору, так? Ні, це колчан, де перевозяться, собственно, стріли. А в моєму випадку колчан перекидується через плечо. Угу. Вот. Но в основному використовують колчани, які йдуть поясні. Можна ближче подивитись на нього? Да. Він не защибається зверху, так? Ні. Угу. Подивіться, зі шкіри, ось як це все зроблено. Ну, просто витвори мистецтва. Дуже гарно видно, що тут є і ось такі прикраси невеличкі, і тут обшивка спеціальна. Ну, я думаю, що багато стріл сюди можна і помістити. Не лише 10, може і 20, я не знаю. Ну, стільки, скільки потрібно. Та. І через плече отак носити. Ну, єдине, що не треба перевертати, бо всі стріли випадуть. Чи є зверху? Є зажимка небольша, ага. Встав. Идет, которая угу. Не всегда, но помогает там, что когда собираешь стрелы, ты наклоняешься и они не высыпаются. Угу, угу. Ну, взагалі, дуже класне заняття. Що воно вам дає? Це вже останнє буде питання. Що ви для себе отримуєте тоді, коли маєте повну силу, коли ви можете стріляти стільки, скільки ви захочете? Какая-то свобода, какое-то состояние полета души. Вот как-то вот так вот. И когда занимаешься любимым делом, это вдвойне приятно. Что могу сказать? В любом виде спорта нужно пробовать. Вот нельзя говорить, что вот я там посмотрел, я там увидел. Нет. Нужно прийти, попробовать. Будет тяжело. Будут синяки. Вот есть специальные наручи на руки. От тяжелых луков бьются синяки на предплечье. Вот. Но когда вот начинаешь в этом разбираться, это получаешь такой кайф. Плюс я еще добавляю нестандартную программу. Я учу детей по программе, которую придумаю сам. Mm,
Це дуже добре, що у вас є авторська методика. Да. Ну, ви знаєте, я пробувала стріляти, і я вам скажу, що справді в мене теж, ну, не синяки, звичайно, не синці, але так відчувалося, що сила таки була примінена, і хотілося ж поцілити в яблучко, хотілося зробити максимум. І, звичайно, для того, щоб все це зробити, то будуть якісь невеличкі. Але це ж спорт, це добре, це так і повинно бути. Так. Через біль ми приходимо до результатів і до кращих. А якщо тим більше для вас це політ, то це взагалі. І кожна людина повинна займатися тією справою, яка їй до душі. Я вам дуже дякую, що ви прийшли сьогодні, розповіли про усе, показали, розказали. Так колоритно виглядаєте. Тільки, к сожалению, що постріляти не вийшло. Так, ну, звичайно, що... Це вже в другий раз. Так, я думаю, в іншого разу ми зможемо це зробити, можливо, десь на вулиці, і покажемо, як яблучко це саме виглядає, і яким воно повинно бути для стріл. Тож, дякуємо вам, бажаємо вам усього найкращого, особливо, якщо ви займаєтесь своєю так улюбленою справою, ніколи не залишайте цієї роботи, роботи над собою і роботи над своїм власним досконаленням. А ми зустрінемось з вами за декілька хвилин. Не перемикайтесь.